Об'єднання «Батьківщина» офіційно представило своїх кандидатів у депутати, які балотуватимуться у мажоритарних округах. На окрузі у Чернівцях від «Батьківщини» йде до парламенту Юрій Бурега. У 202-му окрузі «Батьківщину» представляє Георгій Філіпчук, у 203-му – Іван Паламар, у 204-му – В'ячеслав Добровольський. Юрій Бурега має досвід роботи у міському самоврядуванні Чернівців, очолював Садгірську районну раду, боротиметься за міський електорат. Дуже багато людей пострадали від цих недолугих політиків, які зробили в Україні, привели до України до такої системи, до такого суспільства, в хаосі в суспільстві, яке призвело до того, що брат вбиває брата. Іван Паламар за фахом лікар із званням заслужений в Україні. Депутат Чернівецької обласної ради працював головним лікарем при минулих владах. Я повинен все-таки зупинитися на 2-3 випадках, де я вважаю себе абсолютно безпомічним на сьогоднішній день. І хотів би, щоб ви мене почули, журналісти, щоб почув наш народ Буковини. Чому саме от я зібрався у депутати? Да тому що за останні 2-3 роки я не можу допомогти нашим буковинцям ні як депутат, ні як лікар, ні як фахівець, тому що нема як допомогти. В'ячеслав Добровольський, представник бізнесу, запевняє, що ніколи політикою не займався, а думав тільки про добробут. Я можу похвалитися тим, що я зробив. Я, до речі, запрошую всіх журналістів до мене в компанію, подивитися на мої підприємства, подивитися на мої заводи, на умови праці працівників, території мої. Але коли я виїжджаю за територію, я бачу те, що твориться в державі. Ці дороги, ці умови, цей повсюди мусор і цих людей, які не посміхаються в останній час. Найбільш відома фігура поміж кандидатів від «Батьківщини» Георгій Філіпчук. Екс-губернатор, екс-народний депутат, екс-міністр уряду Тимошенко. Переслідуваний режимом Януковича, Георгій Філіпчук вирішив повернутися у велику політику. І тому я вважаю за свій громадянський чин, абсолютно незалежно від того, як особисто для мене завершуються там ці виборчі гони. Хоча я достатньо енергетично налаштований на позитив, і це не тільки мій там спортивний характер, і навіть не помста моя політична багатьом, які сьогодні висять на бікбордах, а це просто моя громадянська позиція – сказати народу те, що я зобов'язаний сказати. Голова «Батьківщини» на Буковині Іван Монтян планує бути обраним до парламенту за партійним списком. Він у ньому 31-й. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.